Добрий день, козаки та козачки! Сьогодні ми з вами почитаємо казку «Вовк, пес і кіт». Українська народна казка. Був одного разу господар і мав пса. Але щось чи йому їсти не давав, чи його бив, так той пес його покинув і пішов геть від нього в світ волочитися. Іде, здибається з вовком. Так вовк до нього: «Якся маєш, приятелю?» «Ану, маюся». «А де ж так ідеш?» «От волочуся, покинув господаря». «Ну то йди зо мною, будемо волочитися обидва. Якщо ухопимо, будемо купою їсти, та й не будемо голодні». От і добре. І так ходять разом, і разом їдять купою. А щодень то мають свіжину, бо вовк все добре бере. А пес допомагає дерти і їсти. Та гладкий який став псисько, від'ївся, відіспався, вже і вовка покидає, хоч і сам ходити по лісі і живитися. Він думав, що йому буде так добре брати створіння, як і вовкові. Ось іде, надибає кози. Но здобич сама проситься до нього. Розігнався та на кози, хотів ухопити по вовчому. А кози на пса рогами женуть, аж вихор стоїть. Летить псисько, ажся задихав, ажся засапав, ледве утік. Зупинився, погляда назад. Кози невидко. Еге, з вовком йому добре було, бо вовк усю ухопив, що наглядів. А він був тільки до готового. Але що ж робити? Іде, надибається з котом, що також шукає їсти. Ну і добре, думає собі пес, буду мати його за товариша. Та каже до нього: «Ходи зо мною, будемо мати що їсти. Дещо надибаємо, то схопимо, будемо їсти купою». Ну, добре. Ідуть, бачать, пасуться коні на долині, а одна кляча подалі. «Так, – каже пес, – я її візьму, але ти будеш мені до помочі». А кіт: «Буду». А пес каже: «Ого, зараз я її візьму? Ну що ж, подивися, чи ся наїжив на шиї?» А кіт: «Наїжився, або... Ну, а набурився мені хвіст чи ні?» «Набурився». «А почервоніли в мене очі?» «Почервоніли, або...» «Ну, то й добре». І далі вже той пес до клячі. А та, як ся оберне, як його копитами увалить в саму голову. Пес так і відлетів набік і ані дихнув. А кіт допіру до нього підходить, дивиться, хита головою: «Ого! Як тепер в тебе наїжила шия, набурився хвіст, чи почервоніли тобі очі?» Поволочився собі кіт геть. А пес відійшов та й потяг до лісу шукати вовка. От і казочці кінець. А хто слухав, молодець.